Як з'явилися мішленівські зірки і навіщо вони? Навіщо виробникам шин знадобився ресторанний рейтинг? Як присуджують титул найкращим закладам світу? Чому деякі відмовляються від цього звання? Історія найпрестижнішого путівника у світі гастрономії досі сповнена загадок. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Брати Мішлен успадкували від свого діда скромне виробництво виробів із вулканізованої гуми, яке згодом перепрофілювали на виготовлення велосипедних шин. Згодом вони зрозуміли, що майбутнє за автомобілями і почали виробляти шини для них. Єдине, про що вони мріяли, вирушаючи на Ліонську виставку 1894 року, це продати якомога більше шин. Для цього брати вдалися до сміливих і оригінальних рекламних кроків. Так з'явився білий чоловік містер Мішлен, спершу складений із велосипедних шин. Він був, як і нині, білого кольору, бо тодішню гуму ще не фарбували в чорний. На першому плакаті містер тримав келих, наповнений цвяхами та битим склом, із написом «Nunc est bibendum» – «Тепер час пити». Цитата з Оди Горація. Рекламний сенс все ж таки пояснімо. Комунікаційний меседж мав на увазі щось наступне. Панове авто- і велолюбителі, тепер можна святкувати, адже наші шини не бояться скла і цвяхів. Містер Мішлен, він же Бібендум, не обманув споживачів. Шини справді були чудові. Але в цьому й крилася проблема. Вони виявилися надто міцними. А це не дуже добре для бізнесу, коли клієнти купують твій продукт надто рідко. Брати вирішили не знижувати якість, а стимулювати водіїв більше подорожувати і тим самим активніше зношувати шини. До Всесвітньої виставки 1900 року у Парижі вони випустили безкоштовний путівник із мапами Франції, де були позначені автомайстерні та готелі, аби всі зрозуміли, що подорожувати країною легко, приємно і дуже цікаво. З роками сам Бібендум теж змінювався. У 1912 році, коли до гуми почали додавати вугілля для міцності, шини стали чорними. І маскот теж на деякий час почорнів на рекламних плакатах. Пізніше його повернули до класичного білого кольору. З часом Бібендум став стрункішим, адже сучасні шини тонші за старі велосипедні. У 1920-х він скинув окуляри пенсне та кинув палити сигари, адже компанія хотіла зробити його ближчим до звичайних людей, а не лише до багатих автовласників. У 2000 році Financial Times визнали Бібендума найкращим логотипом 20-го століття. Його впізнають 90% людей у світі, більше, ніж будь-який інший корпоративний символ. Путівник став виходити щорічно. З часом у ньому з'явилися ресторани. До 1920 року видання стало настільки популярним, що його почали продавати. А з 1926 року заклади, які заслуговували особливої уваги, почали позначати зіркою. До 1931 року сформувалася сучасна трирівнева система. Одна зірка – гарний ресторан, висока якість продуктів і майстерність приготування. Дві зірки – дуже гарний ресторан, заради нього варто звернути з маршруту. Три зірки – один із найкращих у світі, вартий спеціальної подорожі. Утім, не всі шефи радіють зіркам. У 2017 році французький кулінар Себастьян Брас, чий ресторан «Ла Сукет» тримав 3 зірки понад 20 років, публічно попросив Мішлен виключити його з гіда. Він пояснив, що більше не хоче жити під постійним тиском, перевіряючи кожну страву в страху втратити нагороду. Інший шеф Марк Веєра навіть судився з Мішлен, намагаючись заборонити інспекторам відвідувати його ресторан. А найтрагічніша історія сталася у 2003 році, коли легендарний Бернар Луазо наклав на себе руки після чуток про можливу втрату 3-ї зірки. Його смерть спровокувала дебати про те, чи не перетворюються зірки на золоті кайдани, які ламають долі талановитих кухарів. Дехто з шефів каже, що мав би відмовитися, але боїться фінансових наслідків. Адже зірка приносить гроші, і її втрата може означати банкрутство. Сьогодні червоний гід Мішлен виходить у багатьох країнах і навіть містах. Зірки присуджують на підставі висновків спеціальних інспекторів. Стати одним із них непросто. Після складної підготовки, гідної співробітників спецслужб, вони працюють під прикриттям. Ніхто не знає їх в обличчя, навіть рідні не здогадуються, чим вони займаються. Вони проводять у відрядженнях 3 тижні на місяць, обідають і вечерюють у дорогих ресторанах до 10 разів на тиждень.
складають звіт про кожен візит і суворо дотримуються конфіденційності. Навіть критерії оцінювання тримаються в глибокій таємниці. Щоб стати інспектором Мішлен, потрібно мати понад 10 років досвіду в готельно-ресторанній індустрії, кулінарного світу та бездоганне знання кухонь світу. Кандидати проходять тестування, де їх перевіряють на здатність розрізняти найтонші відтінки смаків, оцінювати технічну майстерність і запам'ятовувати деталі страв. Коли інспектор відвідує ресторан, він оцінює 5 ключових критеріїв: якість інгредієнтів, досконалість техніки приготування, гармонію смаків у стравах, особистість шефа, що проявляється в кухні, та стабільність якості між візитами. Перш ніж ресторан отримає зірку, його відвідують кілька разів різні інспектори, іноді протягом року. Для 3 зірок потрібна абсолютна згода всіх експертів. Річний бюджет одного інспектора на їжу може сягати кількох сотень тисяч доларів. Усе оплачує компанія. І жодного разу інспектор не має права прийняти безкоштовну вечерю чи розкрити свою особу. Окрім зірок, у гіді є багато піктограм. Наприклад, Бібендум вказує на ресторани з гарною кухнею за адекватні гроші. 2 монетки на заклади з доступним комплексним меню, а ложка та виделка на рівень комфорту і дизайну. З 2020 року Мішлен запровадив зелену зірку – нагороду для ресторанів, які працюють екологічно, використовують локальні продукти, мінімізують відходи, дбають про навколишнє середовище. Це відповідь на сучасні тренди свідомого споживання. Пандемія COVID-19 теж вплинула на гід. У 2020-2021 роках церемонії скасували, оцінювання затримували, а деякі ресторани втрачали зірки просто тому, що закривалися або скорочували меню. Цікаво, що іноді саме міста платять за прихід гіда. Так, Південна Корея заплатила понад $1 мільйон, щоб Мішлен включив Сеул до своєї карти. Таїланд віддав 4,5 мільйона за 5-річний контракт. Деякі критикують це як комерціалізацію, що підриває об'єктивність рейтингу. Також є звинувачення в упередженості. Мовляв, інспектори надто прихильні до французької кухні та ігнорують автентичні заклади, якщо вони не вписуються в європейські стандарти. Саме тому великі міста, як от Київ, Прага чи Варшава, досі не мають власних рейтингів. Хоча поодинокі заклади отримали нагороди. Така ситуація, на нашу думку, сталася або через відсутність фінансування, або через небажання грати за правилами Мішлен. У 2008 році червоний гід з'явився в Японії. Вже у першому виданні Токіо обігнав Париж за кількістю зірок майже втричі – 191 зірка проти 64. На відміну від Європи та США, у Японії і Сінгапурі Мішлен нагороджує не лише ресторани, а й суші-бари чи навіть торговців вуличною їжею. Поява Мішлен у Азії стала справжнім культурним конфліктом. Японські шефи спочатку скептично ставилися до того, що французькі інспектори братимуться оцінювати їхню тисячолітню кулінарну традицію. Дехто відверто казав, що європейці не здатні зрозуміти філософію японської кухні, де важлива не лише техніка, а й сезонність, мінімалізм, повага до інгредієнта. Але Мішлен здивував усіх, віддавши належне навіть крихітним суші-барам на 9 місць. Легендарний Сукіябасі Джіро, прославлений документальним фільмом «Jiro Dreams of Sushi», мав 3 зірки до 2019 року, поки їх не забрали не через якість, а через те, що ресторан приймає лише постійних гостей за рекомендацією. І інспектори вирішили, що це суперечить доступності. У Сінгапурі та Гонконзі Мішлен зробив революцію, нагороджуючи вуличні кіоски. Це змінило уявлення про високу кухню. Виявилося, що майстерність не залежить від інтер'єру та срібних виделок. Зірки не вічні, як і справжні небесні, вони з'являються і зникають. Деякі ресторани навіть відмовляються від нагород, щоб не брати на себе тягар відповідальності чи не змінювати улюблений стиль роботи. Щороку в січні Мішлен запрошує минулорічних лауреатів на гала-вечір, де оголошує нові результати. Атмосфера там напружена. Не так страшно не отримати зірку, як її втратити. Ресторан Поля Бекюзе «L'Auberge du Pont de Cologne» під Ліоном отримував 3 зірки протягом 55 років – із 1965 по 2020, навіть після смерті шефа. Утрата 3-ї зірки у 2020 році стала скандалом. Сім'я Бокюза була засмучена, критики звинувачували Мішлен у жорстокості. А деякі вважали, що гід просто вирішив позбутися ресторанів, які тримали зірки за інерцією. До речі, ще один легендарний заклад – «L'Auberge de l'Île» в Ельзасі також втратив 3-ю зірку у 2020 році після 51 року на вершині. Це показало, що навіть найбільші бренди не захищені від перегляду стандартів. Серед інших рекордів наймолодший шеф із зіркою Мішлен. У 2019 році 22-річний Аєден Бірн отримав нагороду у Британії.
А найбільше зірок одночасно мав не один шеф, а цілі ресторанні групи. Ален Дюкас на піку кар'єри контролював заклад з 19 зірками. Інший легендарний кулінар Жоель Робюшон, володар 31 зірки Мішлен, у 1989 році отримав від путівника Го Мійо титул «Шеф сторіччя». Цей француз відкрив десятки ресторанів по всьому світу, від Токіо до Лас-Вегаса, і став символом досконалості. Його фірмове картопляне пюре, для якого потрібно майже стільки ж вершкового масла, скільки й картоплі, увійшло в історію гастрономії. Робюшон помер у 2018 році, але його заклади досі тримають зірки. Утримувати 3 зірки Мішлен – це фінансовий виклик. Ресторан має наймати найкращих кухарів, закуповувати ексклюзивні інгредієнти, часом доставляти їх літаком з найвіддаленіших місць на планеті. Персонал потрібен численний і висококваліфікований. Сушефи, сомельє, метрдотелі. Інтер'єр має бути бездоганним. Усе це коштує мільйони. Деякі шефи зізнаються, що ледве виходять у плюс або навіть працюють і у мінус, тримаючи зірку лише заради престижу. Але зірка приносить і вигоду. Кількість відвідувачів зростає на 30-50%. Ціни можна підняти удвічі. Проблема в тому, що втрата зірки може стати фінансовою катастрофою. Гості перестають приходити, медіа пишуть про провал, інвестори виходять. Саме тому дехто каже, що зірки – це благословення і прокляття водночас. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Є ресторани, які свідомо відмовляються від участі в рейтингах Мішлен. Наприклад, данський Нома, який 4 рази визнавали найкращим рестораном світу за версією іншого престижного списку, ніколи не мав 3 зірок Мішлен. І його шеф Рене Редзепі не переймається цим. Він каже, що творча свобода для нього важливіша за формальне визнання. Найдешевша страва серед закладів із зіркою Мішлен коштує близько $2 приблизно 65 гривень. Її готують у сінгапурському кіоску Гонконг Soya Sauce Chicken Rice and Noodles. Шеф Чан Хон Менг, який вчився в Гонконзі, відкрив свій кіоск на продуктовому ринку в Чайнатауні у 2009 році. У 2016 році він став одним із перших у світі вуличних торговців, що отримали зірку. Після цього черги до його закладу стояли щонайменше до 2 годин. Чан в одному з інтерв'ю казав, що навіть не знав, що таке Мішлен, і спочатку подумав, що це жарт. Зірку він утратив у 2001 році, але заклад досі популярний і має відзнаку Біб Гурмуа. Є і протилежні випадки. Сет меню в ресторані Маса в Нью-Йорку може сягати $1000. Цей японський заклад шефа Маси Такаями вважають найдорожчим у США. Там не можна фотографувати, немає меню, лише омакасе, коли шеф сам вирішує, що вам приготувати та чим пригостити. Риба щодня прилітає з Токіо, використовують білі трюфелі, мармурову яловичину, кавіари. За атмосферу теж платиш. Хінокі-бар зроблений з японського кипарису вартістю понад $250,000. Різниця між цими 2 закладами показує, наскільки широкий діапазон Мішлен – від вуличної їжі до недосяжної розкоші. Цікавий факт, щоб інспектори не виділялися серед публіки після багаторічної роботи, компанія навіть оплачує їм абонемент до фітнес-клубу. Життя інспектора Мішлен не таке гламурне, як здається. За рік вони з'їдають сотні кілограмів їжі, і набір ваги – професійна хвороба. Багато скаржаться на проблеми з печінкою через часте вживання алкоголю під час дегустацій. Психологічний тиск величезний. Ти не можеш розповісти нікому про свою роботу, навіть дружині чи батькам. Якщо тебе впізнають, кар'єрі кінець. Траплялися випадки, коли ресторани намагалися вирахувати інспекторів, підсилюючи охорону, аналізуючи гостей. Один відомий шеф у Парижі навіть найняв приватного детектива, щоб дізнатися, хто саме перевіряє його заклад. Інспектори живуть у готелях, їдять наодинці, пишуть звіти вночі. Це самотня професія для тих, хто готовий присвятити життя їжі в буквальному сенсі. Мішлен, звісно ж, не єдиний авторитет у світі гастрономії. Наприклад, існує рейтинг World 50 Best Restaurants, який складається на основі голосування 1000 шефів, критиків та рестораторів по всьому світу. Він молодший і часто більш сміливий. Сюди потрапляють експериментальні заклади, які Мішлен ігнорує. Є також Го Ен Мійо, французький гід, який оцінює ресторани за 20-бальною шкалою і традиційно більш прихильний до креативності.
Opinionated About Dining – це краудсорсинговий рейтинг для справжніх гурманів, де немає анонімних інспекторів, а оцінюють самі відвідувачі. Дехто вважає ці альтернативи більш сучасними та демократичними, бо Мішлен критикують за консерватизм і франкоцентризм. Та попри все, саме червона книжечка залишається найвпливовішим символом кулінарної досконалості вже понад сторіччя. Друзі, кожен такий випуск – це купа зусиль, які ми витрачаємо на пошук нових цікавих історій, підбір матеріалу та монтаж. Просимо вас підтримати нашу роботу у коментарях та поділитися цим відео з тими, кому тематика нашого каналу може бути цікавою. Хочеться зростати і робити більш якісний контент. Дуже дякуємо! Зустрінемося в наступному випуску.